Ви як людина, яка пройшла дуже великий політичний шлях і дуже багато зробила для своєї країни, багато мені розповіли, що треба робити в Україні. І те, що відбувається зараз у нас, відбувалося в Польщі 20 років тому. Тому найбільше наше завдання – це зробити все для майбутньої країни, пройти ті реформи, які пройшла Польща. І Європа має стояти на двох ногах. Одна велика нога – це діалог Берліну і Парижу, а друга – це діалог Варшави і Києва. Дуже дякую за ваш приїзд і дякую за допомогу Польщі у проведенні реформ, підтримці територіальної цілісності і незалежності української держави. А ще за ваші слова, що не буде стабільної, безпечної Європи, якщо її частиною не стане Україна, а Україна стане частиною Європейського Союзу.